Підбуваємо інформаційні підсумки тижня, що минає, якими рішеннями відзначилися міські посадовці і на які гостро відреагували кременчужани. Це й не тільки аналізуватимемо упродовж найближчих 45 хвилин. Вітаю незламну громаду. 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію. Один з його головних пунктів – кожен військовозобов'язаний громадянин України має оновити свої дані. Це можна зробити не лише у ТЦК, а й у Центрі надання адміністративних послуг. Які саме дані потрібно оновити та що для цього потрібно, знає наша кореспондентка Дар'я Згура. Як розповіли нам у Кременчуцькому Центрі надання адміністративних послуг, насамперед, необхідно оновити номер телефону і фактичне місце проживання, а вже за бажанням додати до даних адресу електронної пошти. Щоб зробити це у ЦНАПі, потрібно мати з собою паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків та мобільний телефон. Ніяких військових облікових документів, ніяких даних щодо ВЛК або стану здоров'я не потрібно приносити з собою. За словами директорки Кременчуцького ЦНАПу Тетяни Печериці, вже у перший день дії закону до закладу звернулися 50 військовозобов'язаних. А станом на сьогодні свої дані через Центр надання адмінпослуг оновили вже понад 120 людей. Для того, щоб уникнути будь-яких черг, скупчень, ви розумієте, в який час ми з вами зараз живемо, ми створили окрему чергу, ця послуга займає всього-навсього 10 хвилин, в тому разі, якщо реєстр гарно працює. Тоді виходить, що особа подає документи і одразу вносять ці дані. Після цього комунікується реєстр з телефоном. На телефон приходить відповідний смс-код, який заноситься до реєстру. Затримати процес оновлення даних може повітряна тривога. Втім, хто має бажання, може продовжити оформлення документів в укритті. Для цього там є все необхідне. Якщо звучить тривога в ЦНАПі, всім заявникам пропонують пройти в укриття. В найпростішому укритті, яке знаходиться у нас в підвальному приміщенні, встановлені робочі місця для прийому громадян. І ми там продовжуємо прийом. Але, звісно, там немає стільки робочих місць, щоб прийняти всіх. Тому після тривоги люди знову, ті, що вийшли на двір і не забажали спуститися вниз, вони всі заходять і, безперечно, очередь трохи збилася, але ми наганяємо час і приймаємо всіх тих, хто забажає. Після оновлення даних заявник отримує витяг із печаткою та підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію даних. Нагадаємо, що у Кременчуці Центр надання адміністративних послуг знаходиться за адресою вулиця Гагаріна, 14. На сьогодні в Україні діє 21 центр рекрутингу української армії. Нещодавно такий проєкт запрацював у Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг. Чим допомагає добровольцям, так як часто до фахівців центру звертаються громадяни, дивіться. Загалом рекрутинговий центр – це пілотний проєкт Міністерства оборони України. Як стверджують самі ініціатори його створення, покликаний він побудувати прозору та ефективну модель залучення громадян до військової служби. У Кременчуці рекрутинговий центр розпочав свою роботу менше місяця тому. За словами керівника Кременчуцької районної військової адміністрації Олега Лєдніка, за цей час до центру звернулися 126 добровольців, яким надали 105 консультацій. З них 14 людей підписали контракт зі Збройними силами України та ще 7 мобілізували. Всі охочі, які можуть і хочуть захищати нашу батьківщину, можуть звернутися до цього рекрутингового центру, обрати собі військову спеціальність. Це може бути і оператор дронів, і інші різновиди військових спеціальностей. Пройти відповідні навчання і допомогти в захисті нашої країни. Як розповіли нам у Кременчуцькому рекрутинговому центрі, тут консультують і проводять профорієнтаційні тести, а також супроводжують кандидата на шляху до призначення на посаду у військовому підрозділі. За словами рекрутерки Людмили, до них звертаються не лише чоловіки, а й жінки. Кожному виділяємо часу десь півгодини 40 хвилину, так, роз'яснюємо все, розповімо про вакансії, які є. Алгоритм зарахування на військову службу через рекрутинговий центр такий. Спочатку потрібно обрати посаду та військову частину. Після цього пройти співбесіду та комунікації з військовою частиною. Далі оформлення у РТЦК та СП і направлення для проходження військової служби.
Зведення політичних рахунків. Саме так голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік прокоментував інформацію про своє звільнення. Під час брифінгу пан Лєднік повідомив журналістам, що він залишається на своїй посаді, адже офіційних повідомлень про його звільнення немає, як і зауважень з боку керівництва Полтавської ОВА. Крапку у цьому питанні має поставити президент Зеленський. Спочатку повномасштабного вторгнення наша військова адміністрація працювала в штатному режимі. Ми жодного дня не працювали на віддалених робочих місцях. Ми працювали виключно в режимі, як зараз модно казати, офлайн. Тобто всі люди були на роботі, ми і ночували на роботі. І ми робили все для того, щоб забезпечити наші Збройні Сили України, щоб забезпечити економічні складову Кременчуцької районної держави в цілому. Робили все. Так що по робочим питанням до мене, як і до всього колективу, питань немає. Можливо, є політичні моменти, але це вже зовсім інший аспект. Олег Лєднік очолює КРВА з березня 2021 року. Днями стало відомо, що уряд погодив його звільнення з посади голови Кременчуцької районної військової адміністрації. Про останню сесію міськради піде мова далі. Не минулося без скандальних рішень. Одне з таких – рішення про припинення діяльності комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська». Яка подальша доля медзакладу, знає Владислав Плаксій. Лікарню Придніпровську буде об'єднано з першою міською лікарнею імені Богаєвського. Таке рішення прийняли на сесії Кременчуцької міськради 17 травня. За словами мера Віталія Малецького, перша лікарня показала чи не найкращий результат у місті, закінчивши минулий рік з дохідною частиною у розмірі 40 мільйонів гривень. А відтак такий тандем піде Придніпровській лікарні лише на користь. Раптове рішення про припинення самостійної діяльності медзакладу, за словами мера, обумовлено національною медичною реформою, в межах якої і намагаються створити мережу медичних закладів. Мер наголосив, що на сьогодні вже є перші плоди цієї медичної реформи, зокрема, адекватні заробітні плати лікарям у закладах, які вже реформовано. Щоправда, медична галузь Кременчука і досі залишається недосконалою, а міська рада залишається у боргу перед медиками дитячої лікарні. На сьогодні заборгованість по виплатам складає 8 мільйонів гривень. У ситуації, що склалася, міський голова швидко знайшов винних. І це, звісно ж, не він. За словами мера, все через некомпетентність менеджменту дитячої лікарні, який не слідкував за кількістю відпусток лікарів. Також лікарям обіцяють компенсувати гроші за чергування, але якого часу це перспектива – невідомо. Лікар може просидіти до двох чергувати, чи там з 16 до 8, да, до нього звернеться одна людина, а може 10 людей. Але він витрачає час, він працює і відповідно заробітна плата повинна в нього бути. Пілотний проєкт ми зараз прокатні Кременчуцька в цьому напрямку робимо. Після цього ми це реалізуємо на перинатальному центрі, говорили ми, і на правобережні, тому що вони теж вгрені. Тобто це складувати ось бюджету маємо підтримати. Нацслужба не покриває ці історії. Одна з депутаток міськради Лариса Горославець обурилась тим, що рішення про реорганізацію лікарні Придніпровська ухвалюють за тиждень, а на так званий бренд міста розробникам та кременчужанам було надано 5 місяців на обговорення. Оці презентації, яка підготовлена була в Полтавській області, дійсно Придніпровська лікарня не входить до опорної мережі, але немає і жодного натяку і вказівки, чи там примітки про те, що ця лікарня буде об'єднана з якоюсь лікарнею. Натомість тут вказано, що Кременчуцький перинатальний центр планується до об'єднання із лікарнею ЛІВ Кременчуцька. Закликаю міського голову, профільну заступницю міського голови пані Усанову, вести нормальну комунікацію з депутатами і з громадою, і щоб ми це питання реорганізації не вирішували за тиждень. Бо це питання стосується колективів на багато сотень людей. У свою чергу пан Малецький запропонував Ларисі Горославець як підприємиці фінансувати заклад за рахунок власного ПДФО. Чи вистачить вашого ПДФО для того, щоб повністю отримати? Можна залишити як є. Але для того, щоб гроші йшли з держави, як у всіх містах іде це, ми повинні відповідати критеріям, ми повинні провести цю реформу. Наступним етапом дійсно буде ця історія. І директор знає, він це розуміє, і медики, фахівці це розуміють.
вони побачили результати цієї реформи. На своїх зарплатах, які вищі, ніж у мера, завідуючої лікарні, коли зарплата вища, ніж у мера. У медсестер зараз підтягуємо, намагаємося підтягти. У лікарів підтягується зарплата, нормальна заробітна плата. Це дозволяє сформувати ядро, яке буде працювати. Обраницю підтримав депутат Олександр Плескун, наголосивши, що подібні резонансні питання слід розглядати набагато ретельніше і залучати до дискусії членів профільної медичної комісії. Лариса Костянтинівна тут права, правильно каже, що дійсно дуже багато інформації, яку, можливо, ми не знаємо або, можливо, ще не допрацювали. Що ж думає про це керівництво лікарні Придніпровська? Як стверджує мер, з приводу реорганізації медзакладу все було детально обговорено з її керівником Віктором Скачком. Думку очільника лікарні Придніпровська ми вирішили запитати самі. Так, за словами пана Скачка, він необхідною інформацією не володіє, а самим рішенням не задоволений. Мені нічого коментувати. Понимаете, то, что мне не подобается, это одно, но я ж не располагаю всем объемом информации. Голова, то есть директор департамента, то есть міський голова, это его решение, вот у него их и пытается. Ну, а кому все подобалось? Людям тоже не подобается, ну. Перед голосуванням мер ще раз дорікнув у халатності керівнику та привів для прикладу закинутий корпус цієї лікарні по вулиці Юрія Руфа. Ідіть подивіться на цього господарника. Вибиті вікна відкриті, просто там щури літають на другому поверсі. Я ще покажу, як генератор був підключений. Хочете? Або сховище. Ну, вже раз так пішло. Тоді ж не стісняйтесь, публікуйте, що? Або як бахіли продавали в ковід на вході. Працівники муніципальної варти уповноважені були продавати бахіли. Такого не було в жодній лікарні. Попри невдоволення як депутатів, так і лікарів, рішення про об'єднання лікарні Придніпровська та першої міської лікарні підтримало 27 обранців. Три депутати зовсім не голосували, один залишився проти. Реакція кременчужан на майбутнє об'єднання двох медичних закладів після перегляду нашого сюжету також не забарилися. Нам писали і пишуть у соцмережах. Тим часом наші журналісти з метою почути фахову думку звернулися до екс-головної лікарки Кременчуцького міського центру здоров'я Неліни Ощепкової, авторки і ведучої програми «Ваше здоров'я», що виходило в ефір телеканалу «Візит» понад 5 років. Зйомки проходили у медичних закладах міста з метою висвітлення методів профілактики, діагностики та лікування. Фахівчиня, яка як ніхто знається на проблемах медицини, була неприємно здивована звісткою про реорганізацію лікарні Придніпровська. Ви розумієте, у мене, ісходя із віку моєго, я можу порівняти Придніпровську, которая когда-то называлась железнодорожной больницей. И вот у меня есть возможность сравнить ту больницу. Я ничего не хочу сказать, что тогда было очень плохо. Нет, тогда были другие условия, другие возможности. Вот. А сейчас, ну и всегда, в общем-то, зависело много от, знаете, от руководителя, от его инициативы, от его энергии, от его желания. И вот сейчас больница. Это, можно сказать, небо и земля. Вы знаете, очень много сделано. И в отношении, так сказать, материальной базы не сравнить. И ничего хорошего вот от этого соединения не будет. Вы понимаете, к сожалению, вот эта пошесть, которая называется реорганизация, оптимизация в здравоохранении, никто не проводил никакие аудиты, чтобы сравнить вот работу лечебных учреждений до вот этого по показателям, до вот этого воссоединения никому не нужно. Я имею в виду население. Вы знаете, ну, как-то очень трудно объяснить о том, что вот не будет никакого улучшения. Это однозначно. У якості прикладу пані Неліна наводить невдале впровадження процесу реорганізації медичних закладів Запоріжжя. Таке рішення місцева влада пояснила необхідністю оптимізації для економії бюджетних коштів. Там между этим противоопухолевым центром и областной больницей Запорожской тоже
воссоединение. И вот там тоже выступали вот противники, население, все. Вот. И знаете, чем закончился вот этот сюжет? Что главный враг, руководитель вот этого противоопухолевого центра, ну, конечно, для решения какого-то позитивного вопроса, обратился в суд. Вот и все. У меня вот всплывает в памяти пословица, что это «Мне не треба твоя работа, мне не треба, чтоб ты заморився». Війна війною, а піар – за розкладом. У Кременчуці майже 5 місяців розробляли бренд міста. Урочисто затверджену символіку представили на сесії міської ради. До слова, новий бренд Кременчука розробляли коштом іноземних партнерів. Але наші можновладці не гребують можливістю використовувати його для презентації самих себе. Що про новий бренд думає молодь, для якої, власне, нову айдентику і розробляли, знає наш кореспондент. Так званий бренд міста нарешті побачив світ. На останній сесії міськради громадськості Кременчука показали плоди 5 місяців обговорень. Аби більш феєрично представити оновлені символи міста, розробники навіть створили цілий фільм. Щоправда, міський голова не оцінив короткометражку, наголосивши, що його комунальне ТБ, яке обійдеться цьогоріч бюджетом майже у 22 мільйони гривень, зробило би краще. Чесно скажу, можна було КТРК взяти, вони б зробили дещо динамічніше, так як я вже казав. Але все є. Як наголошують розробники, аби точно відобразити символи міста та якомога правильніше осучаснити його герб, вони проводили опитування серед кременчужан. Тому що ви можете бачити на екрані, вони описували Кременчук певними такими деталями, з якими ми зрозуміли справжню атмосферу міста, як його позиціонують і навіть як його називають місцеві мешканці, саме місто Кремінь. Ми розділили наші аудиторії, ми запитували, підготували окремі питання як для місцевих мешканців, так і представників підприємств, громадських організацій, окремо студентів. Також розділили все, щоб дослідити кожну частину цієї цільової аудиторії, врахувати потреби кожної з цих груп. Цікаво виходить, адже того дня на сесії було прийнято і рішення про реорганізацію лікарні Придніпровська. І це рішення чомусь прийняли за тиждень. Я питала спеціально, скільки часу знадобилося на розроблення айдентики. То нам сказали 5 місяців. Отже, 5 місяців треба було, щоб громада зрозуміла, що відбувається, і прийняла це рішення. А тепер нам за тиждень буквально пропонують вирішити питання реорганізації підприємства, на якому працює 199 співробітників. Ще на початку обговорення так званого бренду міста було заявлено, що новий вигляд міської айдентики значно покращить її сприйняття кременчуцькою молоддю. Та чи справді це так? Ми провели власне опитування, аби самотужки дізнатися думку кременчужан з цього приводу. А вони якось молоді показали, ну яке було, що стало, чому зробили? Ні. Молодь не знала, як було. Поки ви не показали. Ні, ну, я місцева, я знала, а пані не місцева, вона й не знала. От, тому ну, тут таке питання. Молодці, що роблять для молоді, але воно на часі. Вважаю, що доцільно спочатку показати трошечки інше. Справа не в гербах, не в якихось показових штуках. Справа в тому, яке місто інше. Думаю, це не впливає на атмосферу в місті. Головне, щоб люди себе класно почували, намагалися це відчувати і працювали над своїм станом. А герб, ну, можливо, можна було б і гарніше, але чомусь його ж так обрали. Це без різниці, немає різниці. Як було, мені досить звично, бо я бачу всюди і в щоденниках, і всюди, де воно було. Але, ну, я думаю, цікаве рішення було б змінити. У мене таке враження складається, що ну, тобто, синя лінія, біла лінія, синя лінія, так як синя лінія берег, потім річка берег, як я знаю це значення, можливо, це неправда, але ну, так я знаю. Але думаю, доцільно було б змінити. Та воно, мабуть, і ну, якось і не змінилося, ну, може всім все рівно чи що? Не знаю, чому з гербом так получилось, а з медпрацівниками не дуже хорошо вийшло. До медпрацівників завжди так ставились. І в мене і тітка працює теж в лікарні, і їхні запроси ніхто ніколи не слухав.
Не дуже. Мені здається, це було краще. Мені то подобається більше. Якось символічніше, гарніше, ніж те, що нове. Ну, це 5 місяців. Так. Чесно, я не знаю, що вони там думали за ці 5 місяців. Ну, це дуже странно, мені здається. Да. У мене навіть немає ніякої думки, просто якось навіщо було це робити. Ще 5 місяців. Ви казали за лікарню, оце, можливо, 5 місяців треба було якось там вирішувати, щоб було покращення і для міста, і комфортно було, а цей дизайн, я вважаю, що ні. То ще для молоді, а для себе так точно у міській раді за кошти іноземних інвесторів створили новий бренд. Тож є ймовірність, що на найближчих виборах нова символіка з'явиться мало не на кожному білборді міста. Як за попередньої каденції мера Малецького, фраза «I love Кременчук». Тим часом у Кременчуцькій районній військовій адміністрації цього тижня прокоментували ситуацію, що склалася на території кар'єру «Кварц». Нагадаємо, що наприкінці квітня там стався сув ґрунту, який призвів до обвалу 30 тисяч кубометрів сировини. Нещодавно у соцмережах знову з'явилося відео на підтвердження подальшого суву ґрунту. Під час брифінгу у Кременчуцькій районній військовій адміністрації заступник начальника військ адміністрації Артем Даценко так прокоментував стан справ у кар'єрі. Комісією ТЕП ТНС Кременчуцької районної військової адміністрації були дані відповідні доручення комісії ТЕП ТНС міста Кременчука, згідно якої була визначена небезпечна зона мінімальна і максимальна. Станом на зараз сув не дійшов до мінімального значення. Після того, як устаткується, я думаю, будуть проведені відповідні роботи з локалізації даного суву. Наразі там працюють відповідні служби, які охороняють і не дають доступу до, скажімо, цього провалля. Щодо господарчих споруд, гаражів та городів, які було пошкоджено під час суву ґрунту, висновки наступні. Хотів би зазначити, що якраз вони там побудовані, в небезпечній зоні ізначально, тобто самозахват. До уваги водіїв у Кременчуці з'явиться ще одне автодорожнє коло. Нагадаємо, що нещодавно розгорнули коло на розі вулиць Бетонної та Гранітної. Чим обумовлене подібне рішення та де планують збудувати друге, наші журналісти поцікавилися у заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Івана Москалика. Патрульна поліція наполягала на тому, щоб там влаштувати коло, яке буде забезпечувати безпечний перехрестя. Більше того, ми внесли зміни, знаєте, да, що вулиця Бетонна сьогодні набула двостороннього руху, раніше була вона одностороння. І буде ще додаткове коло на перехресті вулиці Богаєвського і вулиці Гранітної. Це поруч. Чому обіцянкам, які дають у провладних кабінетах, не варто поспішати вірити? Нещодавно наші журналісти побували у гуртожитку номер 28. Нам вдалося зафільмувати жахливі умови проживання містян. Мешканці будівлі побоюються, що можуть і зовсім залишитися без даху над головою. Журналістам візиту мешканці гуртожитку розповіли, що міський голова ще кілька років тому особисто роздавав обіцянки про ремонт будівлі. Що примітно, це навіть транслювало провладне телебачення. Та що з ремонтом не склалося, ситуацію прокоментував заступник міського голови. Позаминулому році, 2022 рік, наприкінці року, на початку 23-го до нас приїжджали міжнародні фонди, які мали б можливість передбачити кошти для реконструкції житла, нашого комунального житла, під тимчасово переселених осіб. Вони розглядали в тому числі і питання по реконструкції цього гуртожитку, але не погодилось їх керівництво, і кошти ці не виділені, на превеликий жаль. Поки що коштів, да, коштів нема, кошти відсутні. Кременчужани продовжують скаржитися на стан укриттів, облаштованих у підвальних приміщеннях житлових будинків. Чого тільки не фіксувала наша відеокамера під час власних журналістських ревізій. Щури, фекалії нас вже не здивувати. Наша знімальна група наважилася відвідати затоплений каналізацією підвал, що знаходиться під художньою галереєю Покоцюбинського. Що побачили і чи послідувала реакція на скаргу від міських можновладців – дивіться. Коси.
Наше укриття – це затоплений підвал, скаржаться мешканці вулиці Коцюбинського, 4. Люди розповідають, що неодноразово зверталися до мера, втім віз і нині там. Як повідомив сьогодні під час засідання міськвиконкому, міський голова Віталій Малецький про проблему чує вперше і пообіцяв навідатися. Ми вирішили випередити міського голову і ось що побачили. Через порив каналізаційної труби води у цій частині підвального укриття вже по щиколотки. Люди перечікують повітряні тривоги у приміщенні поряд. На щастя, тут ще сухо. Поки на вулиці волає сирена, зустрічаємо пані Ларису, постійну відвідувачку укриття. Якщо якась небезпека, ми сюди спускаємось. Як, власне, і зараз. Да, як, власне, і зараз. І так це просто, ну, час такої... Острої нема небезпеки, тому й людей нема. А так сюди люди ходять. Для власного комфорту люди знесли до підвалу дивани і крісла. Втім, нестерпний сморід багатьох змушує розвертатися нагору. Пані Лариса стверджує, ще позавчора потопу не було. Жінка, яка завідує цим хазяйством, вона визивала, комусь дзвонила і виходить, що неоднократно за оцей запах, за воду. Так ніхто не прийшов. Да, бажано б, звісно, щось тут поліпшити умови, тому що це таке саме нормальне, я вважаю, і по локації. Мамочки приходять сюди. І дітки дихають цією вологою. Да, це слава Богу, що недовго сидіть. А якщо б час-два, то я взагалі не знаю, тут більше, ніж 20 хвилин не можна знаходитись. З благ цивілізації в укритті працюючі умивальники замкнені на ключ туалетні кабінки. Попри запевняння пані Лариси, що укриття користується популярністю, інших відвідувачів не зустрічаємо. Тривога все ще триває, місцеві ж проходять повз сховища. Якщо б дійсно укриття, що це укриття? Це так, не предназначено. От пилі, там, осколок, таке. Не знаю, безпечно між двох стін сидимо, на второму етажі живемо. Це навіть небезпечніше укриття, ніж вдома за двома стінами, тому що якщо обвалиться будівля, шансу звідти вибратися взагалі, мені здається, що немає. Ну, так би, як по мені, там виходу в несколько, щоб ти привалило, як-то вийти там, а що один ход і на тому закінчив. Водночас, як повідомив під час сьогоднішнього міськвиконкому віце-мер Іван Москалик, приміщення під укриття готували спільно з підприємцями. Під затоплення каналізаційними стоками потрапила невідремонтована ділянка підвалу. Проблему пообіцяли усунути із подальшим розширенням сховища. Щоправда, для цього необхідно прибрати захаращене приміщення, повідомив вже Віталій Малецький. Там є деякі сарайчики, оці треба з мешканцями поговорити. Якщо він не потрібен, їй той хлам, хай винесе, ми її там зробимо. Тому що дійсно може за рахунок тієї частини литися. Ми сходимо з вами, давайте, із ЖРБСом туди подивимося. Я думаю, що ми домовимося з тими людьми, хай вони заберуть, там нічого цінного нема. Тому. Тим паче, що вони самі доглядають, самі замітають. Там є жінка, яка старша по цьому укриттю, вона просто молодець. Є молода дівчина, яка там живе, теж вона активно дуже допомагає в цьому питанні. Звернути увагу на укриття під галереєю Покоцюбинського, що внесено до фонду захисних споруд, доручили і фахівцям управління культури і туризму. Цього тижня наших журналістів покликали мешканці вулиці Червона Гірка, 37. Люди обурюються, співробітники житлово-комунального господарства міста приїхали на їх дитячий майданчик та демонтували гірки, гойдалку, карусель. Через те, що представитися та показувати акт робіт комунальники відмовилися, містянам довелося викликати поліцію. Спілкувався з обуреними людьми мій колега. Ситуація по вулиці Червона Гірка, 37 не на жарт обурила місцевих мешканців. Прямо в них під носом почали зносити один з дитячих спортивних майданчиків. Мешканцям представники житлово-комунального господарства повідомили, даний майданчик застарілий та потребує знесення. Представлятися команда комунальників відмовилася. На металолом воно деформовано. Їм треба металолом, остальное їх не колишуть. Вот уже поверхностная коррозия идет. Поверхностная коррозия? А вы знаете, как мужчина, вы знаете, как это делается? Это берется щетка по металлу и красится. Во-вторых, если... Вы за 30 лет хоть раз покрасили? Вот вы возьмите туда, копните и посмотрите, какой металл там в состоянии. Доброго дня.
Мы пообщались с управляющей, как она представилась, сказала, что у нас в планах здесь все зачистить от старого, от советского застарелого майданчика и поставить новый. Но новый у них только планы, они еще не сделали ни плана, не нашли ни спонсора. То есть, когда будет новый, неизвестно, но старый, как они сказали, что он старый, но он был в хорошем состоянии, они его демонтировали. За словами місцевих мешканців, цей дитячий майданчик відвідували діти. Адже він хоч і старенький, але цілком безпечний. Та й альтернативи поряд тамтешня малеча немає. А от що дійсно потребує уваги комунальників, залишилося непоміченим. А що ж вони з цього не почали, якщо воно застаріло? І м'ячі воно... там висять, і діти голову пробивають. І штани там... Оставляють. Да, да. Взагалі було б чудово, а те, що конечно, було гарне, надо його снести. Цієї старої площадки встановити якийсь спорткомплекс для дітей. Різні віки, молодші, підлітки. Вона-то теж не годиться, воно все ясно. Але якби ж сьогодні знесли, а завтра поставили, це одне. Тому ми репетуємо усі батьки цього двору. Бо приїдуть зараз отак в три штабеля машини. Люди, які викликали нашу знімальну групу, розповідають, коли представники комунальних служб почули про те, що на місце пригоди викликають нашу знімальну групу, поїхали геть. Я сказала, ви підождіть, говорю, зараз приїде візит, і ми будемо далі розбиратися. То вони як таракани розбіглися. Перший побіг цей із ЖКО, інженер. Як його фамілія? Плужник, я не пам'ятаю, як він казав. Він взагалі не представився. Да. Він, я йому телефонувала три рази, і він три рази, я йому кажу, ви представте, з ким я маю розмову. Він просто кидав трубку. Потім поліцейські, вони сказали, що ми зложили вже протоколи, нам вже нема чого робити, інтерв'ю ми не будемо давати. Теж цілу машину поїхали, ото і все. Так що, отакий у нас народ. Жінки переконані, чекати нового майданчику доведеться довго, адже навіть прохання про поновлення піску у сусідній пісочниці не виконане й досі. Дитина разом з друзями риється у землюці, приходить як порося, пожалуйста, якщо можна організувати завезення піску, будемо дуже вдячні всі батьки цього двору, матусі, просимо завести нам піску. Не сподіваючись на міську владу, матусі прохають про допомогу керівництва вищого професійного училища номер 7, яке знаходиться поруч. Якщо він допоможе нашому, так сказати, цьому трудовому руху, то ми будемо дуже вдячні 7-му училищу, директору пану Несину і пану Полякову за допомогу нашому дворі. Для дітей зробити майданчик. Матеріали якісь зможемо, допоможемо дати для їх роботи. Я лично, якщо щось, зможу дати сварочник для роботи і електроди. Поки що людям залишається лише сподіватися, що у їх дворі чи хоча б поруч з'явиться сучасний спортивний та дитячий майданчик. 22 травня 1861 року завершився стражденний земний шлях генія української літератури Тараса Григоровича Шевченка. Після того, як 58 днів прах Шевченка пробув у Петербурзі, його домовину, згідно з заповітом, у квітні того ж року було перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева. Тіло поета несли на руках, що було яскравим свідченням визнання сучасниками незаперечного авторитету Тараса Григоровича. 163 роки тому тіло Кобзаря здобуло вічний спокій на рідній землі, згадували під час мітингу, що відбувся у підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. На місці поховання спочатку змурували цегляне склепіння, насипали два яруси землі та обклали камінням, неначе степову могилу. Згодом там був встановлений дубовий хрест, який стояв аж до 80-х років 19-го століття. На народні пожертви 1884 року на могилі Шевченка було встановлено чавунний хрест. Впорядковано земляний насип, могилу обкладено дерном, а для доглядача збудовано неподалік хату. Через 5 років
У 1889 році там було влаштовано перший музей письменника. А у 1925 році на місці поховання Тараса Григоровича було створено Канівський державний музей-заповідник «Могила Тараса Шевченка». А величний бронзовий монумент було споруджено у 1939 році. На захід завітали як кременчужани, так і вимушені гості нашого міста, яким довелося залишити домівки через військові дії. Люди порівняли те, як шанували традиції українського народу у колись рідних неокупованих містах і сьогодні тут, у Кременчуці. У нас громадськість не відділялась від влади. Ми там збиралися з владою, покритикували владу, як завжди. Потім влада положила квіти і уходила, а в нас продовжувалось виступи, читання віршів, ну, своїх віршів читали багато. Після того, як ми біля пам'ятника побували, йшли до Погруддя. Погруддя у нас було ще за радянських часів, недалеко, поблизу гаркома партії, міському партії. А пам'ятник, я не скажу, в якому році, але вже при Україні був поставлений. То ми спочатку тільки біля Погруддя, а потім збирались біля пам'ятника. Його не зачепили снаряди, а так зруйновано. Це площа Кірова називалась, так, дома на площі Кірова переважно зруйновані. До 163-річчя з дня перепоховання у Каневі пам'ять Тараса Григоровича Шевченка вшанували покладанням квітів. Як круто поховаєте мене на могилі, серед степу широко на Україні. Один із цих полеглих хлопців, попри успішну футбольну кар'єру у Польщі та попри застереження батьків, повернувся в Україну та вступив до лав Збройних сил. Наші журналісти побували на церемонії відкриття дошки пошани у Кременчуцькій гімназії номер 21. У Кременчуцькій гімназії номер 21 відбулося урочисте відкриття дошки пошани на честь 6 полеглих воїнів, які поклали своє життя за Україну упродовж 2 років повномасштабного вторгнення. Перша смерть на цій дошці датована березнем 22-го року, першим місяцем цієї кровопролитної війни. Двох учнів із тих, хто на цій дошці пошани вчив особисто я їх знав. Це були мої рідні діти, це були гарні діти. І дуже прикро, коли із життя йдуть ті молоді люди, на яких би будувалася наша країна. Але за ініціативи шкільної громадськості, батьківського комітету, небайдужих людей, ми вирішили залишити в пам'яті закладу, в пам'яті наших дітей, для того, щоб формувати в них патріотичність і любов до країни, і відкрити цю дошку. Спочатку в АТО, а потім вже у самому пеклі під час повномасштабного вторгнення, захищаючи Харків, Євгеній Кондрашов, за словами його матері, завжди старався залишатися усміхненим і завжди старався тримати з нею контакт. Аж до самого кінця. В нього було 25 людей, за яких він теж повинен був відповідати. І в саму таку хвилину, коли він мог відпочивати, він кинувся спасати. Спасати не себе, спасати їх. Як завжди, він спасав всіх. Він такий був з самого дитинства, і для мене це не дивина. Кажуть, що біль, він мене, він пройде, вам стане легше. Ні, воно не стане легше. Ми навчимося жити з цим білем. Кожен день ми живемо з цим білем. І я згадую тільки гарне, тільки те, що його усмішку, його слова, мама, все добре, 4-5-0, я проснувся, в мене все добре, не хвилюйся, мамо. І до останнього я буду пам'ятати, який він був гарним. Полеглий Микола Житков міг стати успішним футболістом та спостерігати за розгортанням подій в Україні з-за кордону, просто з екрану телефона чи телевізора. Але він повернувся до рідного краю і до останнього бажав зробити якнайбільше для фронту.
Цей хлопець, за словами його батька, пішов захищати свою країну, навіть попри деякі вади серця. З перших днів, тільки розпочалася війна, він не знаходив собі місця, хоча в цей час він допомагав, збирав гуманітарну допомогу, придбав автомобіль, передав на полк сил спеціальних операцій. І тільки закінчилася його дія в контракту, одразу зібрався і вирушив на Україну. В полку отримав спеціальність окрему групу хімічного розвитку. Попри те, що група була найпрогресивніша, таких там груп було 3 в Європі, але мало було роботи, виїжджали раз там чи два в місяць, тому почав шукати можливості вийти до стати склад бойового підрозділу. І знайшов таке місце, саме передову групу, яка діяла на нулі або навіть ходила в тили супротивника, і був кулеметником. Директор гімназії Олександр Деньга наголошує, дуже сподівається, що на дошці пошани так і залишиться 6 фотографій полеглих воїнів-героїв. Але з сумом на серці каже, якщо доведеться ще увічнювати пам'ять героїв, що навчалися у цій школі, зроблять це обов'язково. Щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Євгенія Кондрашова, Олександра Яурова, Юрія Агеєва, Вадима Кришталя, Андрія Резвана та Миколи Житкова висловлюємо і ми. Про кожного з них можна говорити довго, про кожного можна зняти цілий фільм. А за словами директора закладу, їх історії стануть гідним прикладом майбутньому поколінню учнів цієї школи. Літні люди, які потребують підтримки, переселенці, які тікали від цілодобових обстрілів та починають своє життя спочатку у Кременчуці, отримали чергову допомогу від благодійників. Наші журналісти поспілкувалися з вимушеними переселенцями, їх історії у сюжеті. Пані Надія приїхала до Кременчука з Харкова разом зі своєю родиною. У перші дні повномасштабного вторгнення сім'я постійно перебувала у підвалі, а в квітні 2022 року вирішили переїхати до Кременчука. Ми просиділи 4 дні з дитиною у підвалі і прийняли рішення, що таки потрібно виїжджати. І усією сім'єю виїхали. Приїхали до Кременчука, бо тут були рідні, які проживали весь час. Тому ми подзвонили їм, і вони нам допомогли зняти квартиру, і так ми залишились у Кременчуці. Ще одна вимушена переселенка – пані Наталя з Маріуполя. Зі свого рідного міста жінка з родиною виїжджала під масованими обстрілами. Місто горіло у вогні, а росіяни безжально продовжували його знищувати. 16 марта виїжджали по розбитому місту. Двигались маленькими колонами, з внуком, з двома дочками. У нас був просто страх залишатися там під обстрілами, тому ми якось так. З грудня 2022 року проживає у Кременчуці і переселенка з Донецької області Тетяна. Вимушена переселенка каже, коли почалася повномасштабна війна, разом з родиною вирішили виїхати, аби зберегти життя. Над головою літали літаки, а вони попри страх продовжували рух в бік підконтрольної України території. Ми в 22-му виїжджали з донькою машиною і з собакою. Ось тоді якраз вони брали Ізюм, літаки літали, було дуже страшно. І ми виїхали. Ми поїхали на Полтавщину, з Полтавщини далі на Черкаси, а потім сюди, бо тут чоловік служить. Зараз він в районі виконання бойових дій. Кожен з цих людей потребує допомоги та підтримки, кажуть волонтери. Крім вимушених переселенців, піклування потрібне і пенсіонерам, адже коштів на все необхідне не вистачає. 205 тимчасових та постійних мешканців Кременчука днями отримали волонтерські пакунки. Серед наповнення – продукти харчування, продовольчі та гігієнічні засоби, а також одяг та дитячі підгузки. Ми видаємо усім кременчужанам та ВПО. Бажано було реєструватися тим, хто жодного разу не отримав допомогу від нашого фонду, бо бажаючих отримати допомогу дуже багато, а гуманітарної допомоги, яку ми можемо видавати, на жаль, на сьогоднішній день немає такої кількості.
Волонтери кажуть, для отримання гуманітарної допомоги необхідно зареєструватися у спеціальній формі, посилання на яку публікують у телеграм-каналі та соціальній мережі Instagram благодійного фонду Сергія Радченка. Перед кожною видачею гумдопомоги волонтери уточнюють, які категорії людей у пріоритеті та на яку допомогу варто очікувати людям. На цьому у мене всі новини. Нагадую, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете поділитися тими чи іншими новинами, які має знати все наше місто. З понеділка ми традиційно інформуємо вас о 18:00 та о 20:40. Наближаємо перемогу разом. До зустрічі в ефірі.